Статус молодіжної столиці нарешті дасть розуміння, що Молодь – це не майбутнє, а теперішнє. Що Молодь – це те, що рушійна сила для нашої держави, для нашого міста. Що Молодь є дуже важливий для нас усіх. Статус молодіжної столиці дасть можливість реалізувати більше 250 заходів у нашому місті, а також активізувати Молодь до, бодай би, 5%.